святами, він нас може бути війна. Скажіть мені, будь ласка, місто знати, вона має чути? Окей, якщо вона чує, перекласти, будь ласка, три рази на голову до мене. Ага, тобто нормально, що ви так. Чи трошки треба зменшити гучність музики? Так, зменшити гучність музики, дякую. Тоді, коли ви прохання вас, слухати уважно, уважно свої пісні, що домовились? Добре, працюйте, це говорите, Войниця Марії. Друге місце перетворення, Отключу Дніпорівка. Перше місце, переможниця, Останніна Христина. Перше місце, Дніпорович Валерія.
Позмуємо красиво, позмикаємося, робимо фото. Наші питання може бути рівними. Третє території Кривого Софія. Срібло, сіла друге місце, Федорчук Каріна. Момедова Каміла стала переможницею даній категорії. Також золоті нагороди отримає Шуміна Євгеніна.
Вітаємо вас. Можете бути вільними. Третє місце бронзової категорії. Це Золота Матія. Срібло здобула Собова Аліна. І перемогу між собою розвели перші судові Олександру. Рухова Борислава та Гордієнко Івана. Гордієнко Івана також отримав подарунки за найкращий результат у своїй категорії.
ti aprimo, aiutando la ricerca, sciolgo il secondo sistema. Poi di piacere. Tre sinistra, una sedia. Strigo per voi, calci più tranquillità. Due sinistra, sedia, anestesia. Per l'uomo, questo punto di continuità, svegli a tassare la sedia. Tanto stai con la sedia, la tua voce si alza, ne riuscirò, e traccio per fare un svegli a noi. Thank you.
Дякуємо. Наступним отримали свої подарунки ті, хто висував сьогодні не свої подарунки, тому саме сьогодні і нас прийде. До п'єдесталу ми запрошуємо наступний п'єдесталу. Ігнатенко Мілан, Тарбовітєк 2013 рік. Мішина Агнія. Підходить до вас до нас, ви розпочовуєтеся перед п'єдесталом та отримати свої нагороди. Щастя, давай прізвище. Ігнатенко Мілан. Мішутіна Агнія, Мішутіна Емілія, Ваша Оляна, Костанціна Ва, перед п'єдесталом, просила, щоб ви залічали перед п'єдесталом. Донченко Андріна, Чорнобилець Діана, Литвин Анна, Яременко Вікторія, Полощич Аліна, Дробна Софія, Бадека Софія, Куделя Анастасія, Ховар Вікторія, Петра Анна, Лисовець Анастасія, Денисенко Дарія, Кислова Катерина, Людовик завершено.